Вітаю всіх! Традиційно о цій порі у вечірньому випуску інформаційної програми «Час» говоримо про найголовніше. У студії для вас працює Дарина Шафар. Сьогодні ми з колегами підготували інформацію про таке. Прожитковий мінімум. Скільки коштує споживчий кошик? Шана герою. Провели захисника. Кордон без черг. Ситуація стабілізувалася. США виділяють Україні 700 мільйонів гуманітарної та енергетичної допомоги, повідомив державний секретар США у Києві. Держсекретар США також обговорював питання далекобійності та почути перекаже Байдену. Уряд Великої Британії оголосив про новий пакет фінансової допомоги Україні на близько 315 мільйонів доларів. Кошти спрямують на задоволення гуманітарних потреб, забезпечення енергетичної стабільності та підтримку реформ. Ще 484 мільйони доларів підуть на підтримку роботи шкіл та лікарень, а також виплати зарплат держслужбовцям та пенсій. Також виділить допомогу Україні і Латвія. У новому пакеті допомоги від Латвії буде бронетехніка та безпілотники. Крім того, країна продовжить навчати українських військових і вже планує підтримку на 2025 рік, що складе 0,25% від її ВВП. Головне управління розвідки підтвердило знищення російського винищувача Су-30СМ у Чорному морі і показали, як це було. Під час операції 11 вересня 2024 року у бойовий літак поцілили з ПЗРК. Він впав у воду, а окупанти почали пошуково-рятувальну операцію з залученням авіації. Зазначається, що вартість такого літака – близько 50 мільйонів доларів. Станом на вересень 2024 року розмір прожиткового мінімуму в Україні складає 3028 гривень на одну працездатну особу. Ця сума має охоплювати придбання продуктів харчування та послуг, необхідних для збереження здоров'я та забезпечення життєдіяльності. Та чи можна прожити на ці кошти і скільки краяни витрачають лише на харчування, розкаже Тетяна Бессонова. Трохи більше за 100 гривень на день має бути достатньо українцям згідно з дійсним прожитковим мінімумом. За державними нормами споживчий кошик українця доволі аскетичний. На рік у ньому, серед іншого, 4 кілограми макаронних виробів, 1 100-грамова пачка чаю та 5 літрів олії. Якщо розбити це на рік, виходить картина жорсткого заощадження. У 2024 році прожитковий мінімум в Україні становить 3028 гривень на одну працездатну особу. Але чи можливо прожити цілий місяць на такі кошти? Давайте разом зберемо стандартний продуктовий кошик українця і дізнаємось, у скільки обійдеться один похід у магазин. Хліб, яйця, картопля. Там кілограм курячого філе, будь ласка. Гречка, цукор, молоко та ще декілька стандартних продуктів. Поки збираємо продуктовий кошик, трохи теорії. Які саме показники впливають на обсяг прожиткового мінімуму в Україні? Прожитковий мінімум завжди береться за основу при розробці бюджету, державного бюджету і бюджетів всіх рівнів. Тому що від того залежить, як буде жити наше населення. Від чого залежить прожитковий мінімум? Ми самі розуміємо, залежить від економічного стану тої чи іншої держави, це раз від платіжоспроможності людей, від вартості товару і від курсу нашої гривні. Тобто, якщо брати на сьогоднішній день, скажу, прожитковий мінімум складає понад 3 тисячі гривень, це для одної людини, це дуже мала сума для того, щоб забезпечити життєдіяльність людини на місяць. За оцінками різних фінансових аналітичних видань, прожитковий мінімум в Україні сьогодні має бути не менше за 6 тисяч гривень. А це вдвічі більша сума, ніж заявлено наразі. Повертаємось у магазин. Кошик з продуктами зібрано, можемо йти на касу. «411 гривень». Сплачуємо рахунок і робимо висновок, що навіть обираючи продукти середньої та дешевої цінової категорії, мінімальної суми нам не вистачило. І це не говоримо про покупку побутової хімії, засобів гігієни та оплату послуг, що забезпечують життєдіяльність. А що скажуть мукачівці? Можливо на ці гроші прожити, бо комуналка буде виходити десь приблизно стільки. А буває таке, що сходиш в супермаркет, вроді нічого не купили, так на кілька днів, а тисяча з лишнім ушло. Так це, там виходить це дня на три скупиться. І все, і порахуйте, наскільки цих 3000 вистачає. Не можна за 3000 гривень прожити місяць.
Як вважаєте, який має бути прожитковий мінімум? Ну, я думаю, десь від 10 до 15 тисяч. Думаю, що зайти в магазин та менше на 1000 гривень тут не набереш. Не беріть за живої нас прожитковий мінімум. Це дуже мало. А ще треба платити світло, газ, швидко, то треба платити. Старає місце би було добре. Що? Чесно вам казати, якби не діти, ми б не прожили. 3028 – це один похід в магазин, от зараз купувалому. Чому? Тому що сім'я з дітками, дітки вимагають багато затрат, у них дуже багато прохань і так далі. Тому це для мене це один похід в магазин. Ну, два походи в магазин, щоб гарно скупитися і прогодувати родину. Тому я думаю, що це замало. Мінімальний продуктовий кошик – це набір продуктів, необхідний, щоб вижити. Але аби залишатись здоровими та бадьорими, харчування має бути збалансованим. Найперше – це зосередитися на цільнозернових крупах, да? Уникати таких швидких сніданків. Більше це може бути гречка цільнозернова, це може бути рис. Бажано все ж таки звернути увагу на нешліфовані продукти. Зверніть увагу на саме сезонні овочі та фрукти. Тому що вони містять набагато більше мінералів, вітамінів, все, що нам теж потрібно, ніж несезонні, да, ті, які ми можемо, там, наприклад, зимою купляти в супермаркеті. Далі наше улюблене, да, це молочні продукти. Рекомендую більше звертати на кисломолочну продукцію, да, риба і птиця. Не оминайте печінку, сердечка, шлуночки. Висновок очевидний. Нинішній прожитковий мінімум не відповідає дійсності, оскільки його розмір занадто малий. Наразі Кабмін планує скасувати прожитковий мінімум в Україні, замінивши його спеціальною соціальною виплатою. У Києві стартував четвертий саміт Кримської платформи. Президент України Володимир Зеленський розповів про власний мирний план, який він презентує президенту США Джозефу Байдену до другого саміту миру. Під час саміту Хорватія оголосила 11-й пакет військової допомоги. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган у відеозверненні до учасників саміту заявив, що його країна незмінно підтримує територіальну цілісність, суверенітет і незалежність України, а повернення Криму під український контроль – вимога міжнародного права. Своєю чергою президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн заявила, що Євросоюз завжди підтримуватиме територіальну цілісність України, у тому числі визнаватиме Крим та місто Севастополь частиною української держави. Визволений Крим стане одним із ключових центрів повоєнної відбудови України, наголосив Денис Шмигаль під час саміту. Уряд ухвалив постанову, якою запроваджується порядок надання в автоматичному режимі статусу учасника бойових дій у період дії воєнного стану. Документом впроваджується порядок надання в автоматичному режимі статусу учасника бойових дій у період дії воєнного стану у режимі реального часу. Новий порядок визначає процедуру, підстави та перелік відомостей, які необхідні для надання в автоматичному режимі статусу учасника бойових дій у період дії воєнного стану. Згідно з документом, цей статус вважається наданим після того, як опубліковано відповідний запис у Єдиному державному реєстрі ветеранів війни. При цьому відомості до нього вносяться уповноваженими особами військових частин у п'ятиденний строк з дня початку виконання бойового наказу або розпорядження. Це рішення – значний крок для автоматичного надання статусу УБД нашим захисникам та захисницям. Наступна дія – це розробка відповідних цифрових інструментів, які створюють умови для практичної реалізації нової системи. Зробимо все для того, щоб вона запрацювала якнайшвидше. Адже військовослужбовець, який воює на лінії зіткнення або виконує спеціальні завдання, не має проходити складні та довготривалі бюрократичні процедури, повідомила міністр у справах ветеранів України Наталія Калмикова після засідання уряду. Для реалізації постанови Мінветеранів технічно допрацює Єдиний державний реєстр ветеранів війни, а також створить технічні можливості для підключення до нього посадових осіб органів Сил безпеки та оборони для внесення відповідних записів про участь у бойових діях їхніх військовослужбовців. Протягом останніх днів на контрольно-пропускному пункті Косино фіксується зниження пасажиропотоку. Прикордонники пов'язуються з початком навчального року та закінченням туристичного сезону. Які дозвільні документи необхідно мати з собою, аби безперешкодно перетнути кордон, дивіться вже в наступному сюжеті.
Пан В'ячеслав разом з мамою їде до Будапешта. Чоловік каже, завжди обирає КПП Косино для перетину кордону, адже тут рідко бувають черги. Я на перший раз переконаю кордон здесь, і в Косово ніколи не буває. І здесь дуже гарні люди, гарно все проходить, все чітко перевіряють. Прикордонникам і митниці, приклад, ми тут не перший раз проїжджаємо, ми завжди їдемо сюди. Протягом останніх днів на контрольно-пропускному пункті Косино фіксується зниження пасажиропотоку. Прикордонники пов'язуються з початком навчального року та закінченням туристичного сезону. Наразі можемо говорити про те, що пасажиропотік зменшився у зв'язку з закінченням туристичного сезону. Більшість в даний момент перетинають кордон громадяни, які їздять за покупками та на роботу. Пані Віталія займається перевезеннями. Жінка каже, найчастіше їздить саме через КПП Косино, адже очікування займає мінімальну кількість часу. Везу пасажирів, пасажирськими перевезеннями займаємося, везу пасажирів у Будапешт. Так, дуже задоволені, швидко, завжди комфортно, привітно. На пункті пропуску є автомобільна та пішохідна смуги. Серед порушень, які фіксували прикордонники протягом останнього часу – незаконне переміщення зброї, наркотиків та психотропних речовин. Також виявлялися підроблені документи, здебільшого це документи про непридатність до військової служби. Чоловік призовного віку 18-60. Охоронці кордону вкотре наголошують українцям та іноземцям, варто детально ознайомитися з переліком усіх необхідних документів для перетину рубежу. Хочеться наголосити, що до закордонних поїздок потрібно готуватися заздалегідь, перевіряти свої документи щодо дійсності, чи термін дії паспорта не закінчився, та справності паспортних документів, а також категорії 18-60 щодо підтверджуючих документів, уточняти інформацію так, як можна і на гарячій лінії, так і можна на сайті Державної прикордонної служби. Та якою б не була мета вашої поїздки за кордон, прикордонники радять готуватися до неї заздалегідь, аби не дестабілізувати ситуацію на КПП. Житель Міжгірщини систематично вчиняв домашнє насильство щодо своєї дружини. Як стало відомо, протягом кількох місяців чоловік неодноразово ображав та бив свою дружину. Так, у листопаді та грудні 2023 року він неодноразово ображав жінку словесно, висловлювався нецензурною лайкою та застосовував фізичну силу. За ці дії чоловіка було притягнуто до адміністративної відповідальності та оштрафовано. Однак це не зупинило його. На початку січня 2024 року він знову вдарив дружину. Цього разу чоловіка було засуджено за вчинення кримінального проступку. Суд визнав чоловіка винуватим у вчиненні домашнього насильства та призначив йому покарання у вигляді позбавлення волі. Однак, з огляду на обставини справи, суд звільнив його від відбуття покарання зі спитовим строком. У одному з закладів відпочинку в Ужгороді сталася бійка. Поліція отримала повідомлення про інцидент і негайно виїхала на місце події. Правоохоронці з'ясували, що конфлікт виник між 39-річним місцевим жителем та двома іншими відвідувачами закладу. Сварка переросла в бійку, під час якої двоє нападників нанесли потерпілому тілесні ушкодження, пише Головне управління Національної поліції Закарпаття. Завдяки правоохоронцям встановили осіб, причетних до побиття. Ними виявилися 26-річний та 38-річний жителі Ужгорода, які вже були у полі зору правоохоронців. Обох затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Потерпілий зараз перебуває у лікарні з діагнозом тяжких тілесних ушкоджень, де йому надають необхідну медичну допомогу. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі. На сесії Нижньоворізької сільської ради відбулося вручення ордену за мужність, на жаль, посмертно полеглому захиснику Олегу Миколайовичу Грицю. Воїн загинув 28 лютого 2024 року поблизу Іванівського Донецької області. Державну нагороду вручив матері героя начальник першого відділу Мукачівського РТЦК та СП, підполковник Гунченко Анатолій Володимирович. Був надійним побратимом, мужнім воїном та відданим військовій присязі на вірність українському народові. 28 лютого 2024 року внаслідок осколкових поранень загинув на Бахмутському напрямку, йдеться у повідомленні. Вічна пам'ять та слава загиблому захиснику. Сьогодні у Кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері у Мукачеві відбувся чин похорону та прощання з полеглим героєм Максимом Решетніковим. Мукачевець був молодшим сержантом та ніс службу у військовій частині А-2582. Чоловік мужньо боронив країну та під час виконання чергового завдання загинув. Трапилося це 4 вересня 2024 року. Віддали шану захиснику і мої колеги.
Мужній, відданий військовій присязі до останнього подиху та справжній захисник батьківщини. Таким згадують рідні Максима Решетнікова. Сьогодні рідне місто проводжало в останню дорогу загиблого військовослужбовця. Дуже хорошою світлою людиною був однокласник наш, повчилися з ним достатньо років. Дуже сильно шкода, що такі молоді хлопці з мого віку, однокласник близький. Дуже шкода. Світла людина, бабка залишилась, мама померла за 2 дні, як його мобілізували перед тим. Такі часи, на жаль, прийшли попрощатися. У кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері відбулося прощання з молодшим сержантом, полеглим героєм Максимом Решетніковим. Мукачевець народився 25 березня 1992 року та проживав у місті над Латорицею. Після початку повномасштабного вторгнення пішов боронити рідну землю у складі військової частини А-2582. Жертвеної любві заради другого ближнього. Ось, дорогі браті і сестри, цей вид ми можемо віднести всіх тих воїнів, які захищають всіх нас. Всіх воїнів, які йдуть для того, щоб нас оберегти від зла. Був хоробрим воїном, чітко виконував бойові завдання та робив все можливе для наближення перемоги. Та під час одного з боїв ворожа куля забрала життя захисника. Трапилося це 4 вересня 2024 року на східному напрямку. В цих словах є істина. Знаєте, пройде час, люди різного роду можуть багато чого забути. Але герої не вмирають, це відноситься іменно до Бога. Він показав, що він готовий віддати своє життя і віддав. Він віддав, і Господь ніколи в житті його вже не забуде. І цей герой для Бога ніколи не помре. Йому назавжди 32. Важко знайти слова втіхи, неможливо заспокоїти біль та гіркоту втрати. Кожен загиблий воїн – це болючий шрам на душі кожного з нас. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким військового. Вічна пам'ять та слава герою. За інформацією відділу сейсмічності Карпатського регіону, вчора ввечері поблизу міста Ужгород відбувся землетрус магнітудою 1,5 бали. В управлінні ДСНС додають, глибина гіпоцентру 12,4 кілометри без негативних наслідків. Сьогодні о 4:30 ранку до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в 5-поверховому житловому будинку у Виноградові. Вогонь виник у кімнаті на 3-му поверсі, яку орендувало подружжя, пише управління ДСНС Закарпаття. Чоловік прокинувся від тріску та намагався самостійно загасити полум'я. Виклик на номер 101 здійснила власниця квартири, яка живе по сусідству і почула крики. На місце події прибули бійці 18-ї державної пожежно-рятувальної частини та місцевої пожежної команди села Підвиноградів. Оскільки виникла загроза для життя мешканців у квартирі над осередком пожежі, рятувальники через висувну драбину евакуювали 3 людей. Вогонь на площі 60 квадратних метрів вдалося ліквідувати о 5:15 та повністю ліквідувати о майже 6 годині ранку. Внаслідок пожежі знищено меблі, електропобутову техніку, оздоблення квартири та пошкоджено перегородку між балконами сусідніх квартир. Наразі правоохоронці встановлюють причину пожежі та оцінюють суму завданих збитків. Відновити дорожнє полотно та покращити стан асфальтопокриття. Місцеві мешканці вирішили підтримати органи місцевої влади та спільними зусиллями провести ямковий ремонт у населених пунктах Хуської громади. Більше про реалізацію народної ініціативи знає Габріела Іванчов. Зібрали кошти та спільними зусиллями готові відновлювати дорожні покриття у власних населених пунктах. У Хуській громаді населення спільно з органами місцевого самоврядування відновлювали критичні ділянки шляхів місцевого значення. Я пишаюся цими жителями цих сіл. Це село Нанково, це село Нижнє Селище, це село Копашново, і село Липча і село Сокирниця. Ці населені пункти проявили ініціативу збирати кошти. Звичайно, що тих коштів не вистачає, як і не вистачає наших. То ми пішли у співфінансування з цими громадами, не з усіма, бо Сокирницький населений пункт, вони прийняли рішення самі за ті кошти, що вони були, вони прийняли рішення залити ті ямкові ремонти, зробити бетоном. А ці інші населені пункти, вони прийняли рішення робити ямковий ремонт, асфальтувати.
З бюджету Хуської міської ради на 2024 рік було спрямовано близько 3 мільйонів гривень на покращення стану автошляхів у межах населених пунктів громади. Проте, за словами виконувача обов'язків Хуського міського голови, цих коштів недостатньо для ремонту доріг, що цього потребують. На початку бюджетного року ми виділили 3 мільйони 900 гривень в загальному на всі на комунальні вулиці, які є під нашим у нашому підпорядкуванні. Це і місто, і село. В місті ми практично вже завершили на 90% ямковий ремонт. Що стосується населених пунктів, теж саме завершили вже десь теж на 90-85% ямковий ремонт комунальних вулиць. Що стосується доріг місцевого значення, звичайно, що служба доріг у Закарпатській області і обласна військова адміністрація, обласна рада не мають коштів. Сьогодні дорожній фонд теж саме відійшов у державний бюджет. Тому є в нас такі населені пункти, які самі зініціювали населення. Василь Губель зазначає, що був приємно здивований, які свідомі та відповідальні громадяни наразі проживають у громаді. Це дійсно народний проект, це ініціатива людей. І я бачу, як вони жваво у вайбері, в своїх групах, у своїх населених пунктах мене старости подобавляли. Я бачу, як вони обговорюють, як вони переживають, щоб не було дожджу, щоб якісно робили. Мало того, вони контролюють кожну ямочку, яку фрезує служба ПБС. Мало того, що беруть метри, ще й перемірюють, чи правильно все відповідає тим тому, що вони домовили з дорожньою фірмою. Жителі сіл кажуть, розуміють, що в Україні війна, а шляхи у межах громади були вже в незадовільному стані, тому і вирішили впроваджувати таку народну ініціативу. Ми підтримали свою державу і хотіли всіма своїми коштами допомогти державі, щоб у нас була нормальна дорога, така як у всіх людей, які живуть у Європі. Але, на превеликий жаль, ми сподівалися не на таку дорогу побудувати і здали власні кошти. Кожен хотів вкласти свою лепту, щоб у нас була така дорога, тому що у кожного з нас майже є машина, а вони ламаються. Хто скільки хотів, ніхто нікого не примушував, щоб давали. Вже підприємці давали трохи більше, вони заробляють більше в селі. Ми, люди, теж визначили для себе суму. Скільки ямок у нас? Представте собі, яка дорога була. Люди організувалися, знайшлися в нас такі люди, що організували, зробили, зібрали кошти, зробили нам дорогу. І вже можуть машина їздити. Коштів тепер не вистачає, немає. Ну як? Треба долучатися, а як? Без народу не буде нічого. Якщо народ не зробить, не буде нічого. Загалом у рамках програми народних доріг вдалося провести ямковий ремонт у селах Нанково, Нижнє Селище, Сокирниця, Копашнево та Липча. Попередньо надійшло повідомлення про те, що двоє туристів заблукали в районі озера Бребенес Кулурахівського району. Одразу ж на місце події вирушили рятувальники гірського пошукового рятувального відділення села Видрички. Заблукалі туристи, не маючи досвіду походів у гори, втратили орієнтацію на місцевості та опинилися в складних погодних умовах. Рятувальники, використовуючи спеціальне спорядження та знання місцевості, провели масштабні пошукові роботи. Після кількох годин пошуків рятувальники знайшли знесилених туристів та доправили їх до села Богдан. На щастя, обоє туристів отримали лише легкі обмороження та переохолодження організму. Їм була надана необхідна медична допомога. Доступність інформації – крок до безбар'єрності. Такі актуальні теми присвятили круглий стіл в Ужгороді. Аспекти реалізації інформаційної безбар'єрності обговорювали учасники заходу. Представники міської ради, управлінь та департаментів, громадських організацій, підприємств та закладів усіх форм власності, педагогів, психологів, соціальних працівників та мас-медіа не оминули увагою подію і наші журналісти. Інформаційні бар'єри вчилися долати за круглим столом в Ужгороді. Зокрема, йшлося про просту мову, формат легкого читання, що забезпечують адекватне сприйняття змісту інформації. Не мають бути занадто довгі речення. Оптимальна довжина речення – це 15 слів, ну, допустимо, 20 з усілякими сполучниками. Понад 20 – це вже просто це речення, яке ви, якщо будете пробувати проговорити його в голос, ви його не зможете навіть проговорити на одному диханні. І це перша ознака того, що ваше речення є вже недоступне для сприйняття. Текст потрібно ділити на блоки. Одна ключова думка – це один блок тематичний, один абзац. Ми використовуємо прості та зрозумілі всі слова.
Експерти з доступності долучилися до заходу, адже найкраще знають, як реалізувати на практиці безбар'єрність, у тому числі інформаційну, у рідному місті. Це дуже потрібно, і наша стратегія, ужгородська стратегія створення безбар'єрного простору, вона не передбачає таку частину інформаційної безбар'єрності, як мова простого читання. Тобто всі інформаційні матеріали, які викладаються у нас на офіційних сайтах, і це стосується не тільки Ужгорода, це від рівня держави до рівня приватного користувача, викладаються досить складними термінами, які багатьом людям складно розуміти. Тяжкі для сприймання людьми, які мають старший вік, які не дотичні до тих цифрових змін, людям, які мають певні ментальні порушення, і цю ситуацію треба виправляти, бо зараз, не перебуваючи в цифровому полі, ви не можете повноцінно функціонувати. Мета заходу – спільно напрацювати дієві рекомендації щодо інформаційної доступності, які доповнять стратегію зі створення безбар'єрного простору в Ужгороді та плану заходів з її реалізації на 2025-2026 роки. Це називається формат легкого читання або проста мова. Це такий формат викладення інформації простими словами, короткими реченнями. Існують багато дуже правил для цього. От для того ми створили такий буклет, аби ті, хто хоче створювати таку інформацію, ознайомилися. Це важливо для всіх, і це має бути застосоване і в державних, і в комунальних органах, і влади, місцевого самоврядування, в установах, в організаціях. До того ж, нещодавно прийняті рекомендації Кабміну, аби органи державної влади застосовували такий формат своєї діяльності. Пропозиції, сформовані в результаті круглого столу, які варто інтегрувати до стратегії безбар'єрного простору Ужгорода, передадуть міській владі. Дуже важливо, що всі рекомендації, які сьогодні будуть обговорюватися, які є вже промоніторені, вивчені, щоб міська рада внесла в свою стратегію. Тому що це дуже важливий момент, коли ми говоримо про таку інклюзію. Дуже багато людей, які, знаєте, для яких треба виділити спеціальну таку можливість і в дорозі, і в школах, і по роботах, де люди працюють, і для того, щоб ми допомогли їм в медицині, в інших, в різних сферах, дати їм таку хорошу можливість, щоб вони мали всі зручності в цьому нашому місці. І для мене це важливо. Крім інформаційної доступності, працюватимуть і над іншими напрямками безбар'єрності. Заплановані також покази документальних фільмів про права людини та різні просвітницькі заходи. 67 мільйонів гривень отримали закарпатські підприємці за програмою «Власна справа». Від початку дії проєкту мікрогранти на створення або розвиток бізнесу погодили майже 260 особам. За інформацією Закарпатського обласного центру зайнятості, кошти від держави надали на реалізацію різних комерційних ідей. Зокрема, підприємці-початківці отримали гранти на відкриття крафтових крамниць та сироварні, сучасної школи вивчення англійської мови, стоматологічної клініки, центру дитячого розвитку, а також на модернізацію цеху повітроводів підприємства, розширення послуг реабілітаційного центру тощо. Завдяки втіленню цих та інших бізнес-проєктів у регіоні з'являться 537 нових робочих місць. Подача заяв за програмою «Власна справа» триває. Отримати консультації щодо участі можна офлайн в будь-якій філії обласного центру зайнятості або за телефоном 050 805 55 27. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. У студії для вас працювала Дарина Шафар. Гарного вам вечора та тільки хороших новин. Бережіть себе та своїх близьких. Вірте в нашу перемогу та наближаймо її разом. Миру всім, безпеки та добра. Бувайте!